Розпрягайте, хлопці, коней. Полягайте, спочивай. А я піду за зелені. За мене жінку прохать на гуся. Разом за кромі, хто ви на чорня. А я дівчина, стану я тривала. Разом за кромі, хто ви на чорня. А я дівчина, стану я тривала. Копа, копа, криниченьку. Вийшла дівчинонька. Браво, братці, Богу брать! А за нею козаченько веде коні на кубать. Раз, раз, два! Рика вийна чорна, моя дівчина саду я вирвала. Маруся, раз, два! Рика вийна чорна, моя дівчина саду я вирвала. Знаю, знаю, дівчинонька, чим я тебе огорчив, що я вчора і знечора, краще тебе полюбив. Там все раз-два, рекламина чорна, моя дівчина саду я вирвала. Там все раз-два, рекламина чорна, моя дівчина саду я вирвала. Вона ростом невеличка, ще Ну що ж, усім привіт, з вами Алекс, ви на каналі, я навіть не знаю, на якому каналі, ви на Твічі, ну канал так, каналі Алекса, летсплей українською, все одно він тут буде летсплей українською, незважаючи на те, що ми зараз будемо на Твічі, для цього є, звичайно, свої причини, ось, вони будуть, звичайно, озвучені, але, о, до речі, у нас вже трішки людей навіть дивиться, прикольно, просто бачу, що чат пустий поки що, я, чесно, я ще не розібрався нормально з Твічом, тому я ще нічого не скажу, що як і до чого, для мене поки що Твіч це щось таке незрозуміле поки що, але, сподіваюся... Отже, ось така перша фішечка, Антікос, вітаю у нас на нашому каналі. Отже, ви, можливо, зрозуміли, можливо, звернути увагу, тобто на Твічі є така штука, що ми можемо вітати нових підписників, нових фоловерів, як тут є, ось і перший із них тільки що з'явився. Тому, якщо ви не підписані на наш Твіч-канал, то обов'язково це робіть. Так, я щось... Правда, не розумію, яка тут затримка. Нібито казали, що затримки немає, я бачу, затримка така досить серйозна. Ну, і це, напевно, не дуже добре, ну, але все ж. Але усе ж. Ми
Ну, зараз будемо, звичайно, починати все розповідати, що як і до чого, але я хочу, щоб люди все ж з'явилися, тому що, ну, можливо, ще хтось прийде, чи потім я 25 разів одне і те саме не повідомляв, чому я на Твічі, що я тут роблю, для чого це все і так далі. Ось. Тому, ну, там все досить відносно просто, але все ж хочеться, щоб люди вже прийшли, подивилися і вже були всі, як говориться, в зборі. Так. Добрий вечір, рано якось почали, я якраз футбол граю. Та ні, 19.00, але я знаю, що тут на Твічі трошки по-іншому все відбувається. Ну, в принципі, я поки що бачив, що по-іншому. А як насправді, як в мене вийде, я, звичайно, не буду нікого копіювати, я буду намагатися як себе. Буду цього сезону без національного кубку. Ну, окей, добре. Не приходять. Ну, в принципі, ще 3 хвилинки, думаю, почекаємо. Можливо, хтось ще приєднається, щоб я озвучив те, що я от планую зараз зробити. Я думаю, що навіть, ну, якщо немає зараз розробника, то він буде пізніше. Десь подивиться. Не знаю, чи буде цей запис у нас на YouTube, тому що я поки що не розібрався, як з Твіча, ну, якщо що, робити записи на YouTube. Я нібито іде у нас запис взагалі відео, крім того, що воно транслюється, але чи мені вдасться це таке. Ми, звичайно, сьогодні, якщо не говорити взагалі, чому я всіх зібрав, то, звичайно ж, будемо грати знову те ж саме, тобто нашою україночкою, якщо, можливо, хтось не знає. Ось, але все ж. Так, привіт всім, вітаю, Святослав. Тут зараз буде трішки по-іншому, напевно, люди якось показуватися, але, ну, думаю, що це буде... Ну, зрозуміло. Можливо, хтось навіть не користується Твічем, ніколи його там не запускав якось так, але все ж. Так, я чую, нас же запустилася гра, я трішки скручу. Ну, в принципі, музику, напевно, ну, хоча можна було включити, але не знаю. Включимо тихасеньку музику, можливо, ви її будете чути, можливо, ні. Ну, я не бачу, щоб мінялася кількість людей, які нас дивляться, значить, все ж ніхто більше до нас, напевно, не завітає. А шкода, тому що в мене якраз це перевірка, як люди би відреагували, якщо ми би щось робили саме на Твічі. Чому? Ну, в принципі, будемо починати. Отже, в чому суть всього цього дійства? Знаєте ж, звичайно, про гру, всі, хто дивляться зараз, звичайно, не даремно прийшли, про гру Football Tactics від української студії Creo Team, яка створила колапс, також, напевно, багато хто знає. Ось, з розробниками періодично спілкуюся, ось вони постійно, напевно, дивляться наші стріми, відео по цьому. Ось, і часто буває, досконалюють те, що у нас є в грі, тобто на якісь наші побажання, наші прохання, ось вони щось там додають. І незважаючи на те, що канал у мене малесенький, відносно, якщо вважати, що там є люди набагато більше, про Твіч взагалі не буде мова, вони все ж прислуховуються до цього, і це прикольно, це приємно. Сьогодні вони мені написали, один із розробників, ось, що планується ось, з 25 по 31 травня, це якраз за 2 тижні до старту чемпіонату Європи по футболу, турнір між стрімерами. Так, між стрімерами. Це буде якийсь такий незвичний трішки турнір. В чому полягає взагалі ця вся суть? Що нібито всі, хто захочуть, можуть грати, там, візьмуть... Ну, висловлять побажання стрімити цю гру і грати, вони планують вмонтувати, можна сказати, не знаю, Твіч в гру чи гру в Твіч, якось так, і буде взаємодіяти. Тобто люди, які у нас знаходяться ось в чаті, вони там щось будуть писати, щось робити, і буде це все впливати на саму гру. Тобто буде такий, ну, те, що, напевно, багато кому не вистачає, наприклад, на тому ж Твічі, ось, буде така взаємодія в самій грі. Я думаю, що це досить прикольно, то, що вони собі задумали. Ось, але яка у вас тут суть буде, крім того, що нібито будемо там дивитися, там будете щось там показувати і так далі. Там багато різноманітних фішок є, наприклад, те, що ну, вже я пробував ось називати гравців іменами глядачів. Крім цього, там будуть і ось наша команда буде там набирати очки, ось ця, яка у нас є, і будуть випадати в чат
ключики на гру. Це вже думаю, що для багатьох буде плюс, тобто можна буде на халяву взяти ключик. Окрім того, там буде можна, не знаю, глядачі можуть якось керувати з різними... ось там будуть якусь, щось там писати, чи що в чаті, і в підсумку там, наприклад, глядачі, які в грі, також будуть там руки піднімати, щось кричати і так далі. Тобто буде дуже взаємодія така, це прикольно. І в підсумку там, хто переможе цей турнір, який там буде між стрімерами, які захочуть брати участь в цьому всьому, ось... ця команда, яка буде, вона буде вмонтована в гру і буде в підсумку. Тобто, якщо у вас там нік якийсь там Вася Пупкін, то ви, вас всі будуть знати, що ви Вася Пупкін, якомусь одному із оновлень. Ця команда, ось переможців, там три переможці, це скільки, якщо я так не помиляюся. Ось будуть в гру, і ви назавжди там залишитесь, і вас завжди будуть знати, що от ви Вася Пупкін, такий-то від такої-то команди. Ми переможемо, наприклад, звичайно, якби не переможемо, то не маємо навіть суті брати в цьому участь. Ось, якби ми перемогли, то наша Україна було би в грі там офіційно, можна сказати. Це також плюс. І ще багато там різноманітних особливостей. Але до нас приєднався товариш Файна Забавка. Вітаю, Файна Забавка, у нас на каналі. Сподіваюся, що сподобається. Хоча, можливо, це людина, яка вже з нами була неодноразово, і, можливо, їй вже це все подобається. Але все ж, вітаю. І ось, можливо, хтось не побачив чи не зрозумів, тільки приєднався, то у нас така штучка буде вилазити, як всі, хто будуть підписуватися, ставати фоловерами на нашому зараз каналі. Отже, коротко я озвучив те, що в чому взагалі на Twitch. І це все, звичайно, буде на Twitch, тому що, наприклад, на Ютубі там немає такої можливості там інтегрувати. Можливо, є, але це треба досить, ну, не знаю, напевно, десь ковирятися, де потрібно. Ось, а тут все полегше. Тому, звичайно ж, і розробники взялися за Twitch. І буде досить цікаво. Ось, я відразу відписав, що я готовий, але я не знаю, чи готові глядачі. Чому? Тому що нас досить мало на Твічі, завжди там буває максимум 5 чоловік, у нас же рекорд, можемо привітати себе з рекордом, уже 13 чоловік нас зараз дивиться, і можливо щось буде непогано. У нас ще є 2, чи скільки там, 2 місяці, якщо за 2 місяці на Твічі періодично, ну не знаю, наприклад, раз там в тиждень будемо на Твічі суто стрімити цю забавку, якщо люди будуть дивитися, то ми можемо ось взяти участь в цьому турнірі так званому, і всі разом дійти до якоїсь перемоги, тому що там буде якось і національні команди виділяти і так далі, ну, тобто будемо просувати. Тобто ви також можете взяти в цьому участь. Все, я думаю, що коротко у нас все вже готово і зрозуміло. Давайте вже показувати нашу гру. Якщо, можливо, хтось знову таки вперше на нашому стрімі Football Tactics, то у нас тут команда, яку створили, можна сказати, наші підписники. Чому підписники? Тому що ось назва, наприклад, Україночка, це те, що... там була у нас дискусія, як назвемо свою команду. Ми вибрали так. Потім всі футболісти, які були, ми також взяли ось там всіх, хто в нас є, у нас з'явилися в нашій команді. Що це означає? Ось дивіться, можливо, якщо ви частенько були на YouTube, то могли б побачити ось всі люди, які у нас є на стрімах, вони всі ось тут. Ось тут. І зараз, от ви подивилися, наприклад, ми сьогодні зараз будемо грати, подивилися склад наш, ну, приблизно всі знають, і ось хто є зараз із нашої команди, ось запасник і так далі, напишіть в чатику. Сьогодні вони будуть грати в основі завжди, тому що от, буде перевага. Нових гравців, якщо хтось на нових підписників є, то буде трішки по-іншому. Ось, звичайно же ж, але все ж... ну, по-іншому мається що на увазі, що будемо когось купувати нового і будемо когось по-новому називати, але все ж. Поки що так, і давайте, напевно, перший матч почнемо, вже подивимося, ось, що у нас вийде. Ми граємо сьогодні, взагалі, суть в чому? Ми минулого разу з аматорської ліги перейшли в третю лігу, і це вже, напевно, круто. Так, зараз почитаю ще коментарі. А, як про якусь гру Block and Load. Ну, в принципі, я думаю... до речі, якщо хтось, можливо, не дивився цей інфоподкаст, то обов'язково подивіться, на YouTube він є. Ось, якщо, можливо, хтось тільки на Twitch і не знає, що таке YouTube, то там посилання під відео, я не знаю, чи мій палець видно, ось на наш YouTube-канал, і там ось є вчора, чи позавчора, здається, вийшло цей інфоподкаст. Там є про те, які ігри граємо, чому не граємо і так далі. Так.
Так. В мене жахливий інтернет, не можу дивитися. От я про це говорив, що тут трішки проблема. От якби нас дивилося 500 чоловік, нам би дали партнерку, і ми б могли міняти тут якісь речі. А поки що партнерки немає, печалька. Як тут лайк поставити? Немає тут лайків, ви просто дивіться, і все. Тут, ви можете писати в чаті. В чаті є різноманітні прикольні смайлики. До речі, навіть я бачу, що на трансляції ці смайлики відображаються, тому що ютубівські смайлики не відображаються. Тут ще є багато різноманітних можливостей, але треба розбиратися. Я також не знаю з тим всім. Ну, сподіваюся, що це все у нас зміниться. Добре, давайте починати. Починати, це не лайк називається, це називається підписка. Тобто, якщо от лайк цей намальований, ви жмете туди, підписуєтесь на канал. Ось так у нас тут. Добре, давайте розпочнемо. Україночка проти Чайка Святошино. Тут вже досить серйозніші повинні бути суперники, тому що минулого разу ми грали, звичайно ж, в аматорській лізі, а тепер ми будемо грати уже в третій лізі. Можливо, щось нам та й посвітить, не знаю. Ніхто не написав, що він є у нас на стрімі з тих, хто в команді, тому просто розпочинаємо наш сьогоднішній матч. І будемо намагатися показати себе достойно у цій третій лізі. Ось наш склад, можемо коротенько оголосити. Так, не будемо поспішати, буде такий повільний, як говориться, специфічний трішки, можна сказати, стрім. Отже, як там починають, в воротах стоїть у нас Ігор Квасниця, в захисті у нас Саня Федоров, Костя Бордун, Адрес П'ятов, Цвятік Соболь, у півзахисті Вася Ясень, Андрій Луценко, Ін Посіпакович, чи Інокенті Посіпакович, Сергій Венгер і нападники наші Володя Женчук та Лео Розганюк. Це, до речі, ось наш новенький, свіженький футболіст, якого ми тільки навчили, можна сказати. І ось людина, яка була на минулому стрімі, вона якраз сказала, давайте назвемо так. Тому якось так. До речі, я бачу, що не міняється кількість людей, які дивляться. Не знаю, можливо, тут двічі якась інша особливість, але все ж, давайте розпочинати. Будемо думати, що робити. Давайте, напевно, на Володю для початочку. Почнемо на лівий фланг, подумаємо, що тут можна зробити добре. До речі, пас, як бачимо, досить опустився. Ось, через те, що у нас дощ. Бачите, дощ у нас, так? Ми можемо ще один хід пройти. Тут у нас три є ходи. Давайте проходимо Володію. Так, тут у нас 30-34. Тобто, у них голкіпер вже досить серйозний. Вже досить непросто, так буде нам щось зробити. Я вже почитав про сильний удар. Сильний удар – це така штука, яка просто відбиває, тому вона не потрібна. А точний удар – це те, що ось менше вони можуть перехопити. Тому будемо бити точний удар. Перший удар у цьому матчі. І вже перша у нас зупинка цього м'яча, суперник вибив далеко-далеко його, намагається підхопити на лівому фланзі Гео-Гао якийсь, не знаю, румун він, можливо, чи хто, на Роднина, чи Роднин, напевно, так, напевно, він не українець, хто його знає. Отже, і переходить уже хід до нас. Що ж, нас тут три наших захисники, давайте подивимося, що вони можуть зробити. Захист 34. 26 і 28. 28 – це мало, 34 – це нормально. У цього у нас тут два всього, тому ми без проблем повинні відібрати. Андрес П'ятов досить непогано зіграв на половину своїх можливостей. Ми можемо зразу дальню передачу дати на Лео, але тут дивіться, трійка лише. У нас передача, це дуже погано. Ну, так, це жахливо просто. Ну, Лео Розганюк може хіба що підхопити, але все ж далі нічого він більш не зможе, я думаю, зробити. Ну, хіба що утримувати, намагатися. 3-3, але от чергова ось ця штукенція, що якщо така ж кількість потенціалу чи не потенціалу очок, які є нападника і захисника, то перемагає нападник. Ну, нападник як? Людина, яка нападає, людина, яка відбиває. Так, давайте будемо думати далі. У нас захист 8-ка, п'ятірочка, 12-ка. Нашого треба захисника підтягувати. Можливо, Андреса 5-го, 1, 2, 3. Він може хіба що відібрати. Давайте ми, в принципі, це зробимо, хоча б відібрати. Хоча б не будемо віддавати м'яч. На 7-ку зіграв, непогано. Але тепер у нього контроль 8-ка. А, як він погано зіграв. Ну що ж ти так, Андрес? Ех... Що я пропустив? Да, нічого такого не пропустив, ми тільки ну, в принципі, пропустив моє пояснення, чому ми на Твічі, що ми тут робимо і що буде далі. Ось, ну, не знаю, можливо, завтра на Ютубі подивитися запис, ну, в
просто кожен раз людина буде підходити. Я, звичайно, буду ще повідомляти про це періодично, можливо, десь. Ну, в загальному, десь в кінці стріму ще повідомлю, ось розповім цю історію, що як і до чого. Ну, в загальному, ось ми там нібито тестуємо, чи ми зможемо на якомусь турнірі, так званому. Турнір у нас буде зв'язаний з глядачами і стрімерами. А в загальному турнір між стрімерами по цій грі. Але це на Твічі. Якщо у нас буде якась нормальна кількість людей дивитися на Твічі, то ми будемо, звичайно ж, приймати тому участь. А якщо ні, то ви зрозуміли. Останній хіт ми можемо спочатку, звичайно, спробувати вдарити, але тут просто без варіантів. Можливо, краще віддати передачу. Хто у нас тут має контроль побільше? Двадцяточку. Віддати назад. Три. Все ж не треба було віддавати. Я хотів трішки незвично зіграти, не так, як завжди, що там будь-яка можливість, і ми відразу б'ємо, навіть якщо дуже погані шанси. І ось уже суперник намагається пробивати, але наш суперник, звичайно, потужний, але ось наші захисники ще потужніші, вони непогано зіграли. Тим часом завершився у нас перший тайм. Святошино, тобто це Київ, так? Команда із... А що Святошино? Чому вона Київ не називається? Можливо, є ще якесь там місто, не знаю, населений пункт Святошино. Хто його знає? Давайте подивимося на заміни, що у нас тут з замінами. Думаю, нам потрібно нашого Сергія Середу випускати, тому що, ну, тут серйозніше. І Андрес П'ята у нас втомився, серйозно. Так, він відпрацював сьогодні непогано. Захист... Ну, у нас всього один захисник. Ну, але потрібно його заміняти, по-іншому ніяк. Так, давайте, другий тайм розпочинаємо. Так, розпочинають суперник десь на лівий фланг. Міленкович, напевно, якийсь Югослав, чи точніше зараз там хто там, серб, який ще щось. Ось люди пишуть, що глючить. Ну так, я розумію, ми просто спробуємо. Якщо нічого доброго з цього не вийде, якщо ніхто не зможе дивитися, то звичайно ж прийдеться відмовитися від цієї заманливої пропозиції. Ну, але що поробиш? Маємо те, що маємо. На жаль, дуже шкода, звичайно. Ну, але ось, якби люди дивилися, то можливо було по-іншому. Тому що у нас, відповідно, би була можливість робити все по-іншому. А що поробиш? Якби 500 чоловік нас дивилося, що ніколи навіть на Ютубі не буває, тоді би так. Що ж, давайте спробуємо ще підійти. Ось, хтось говорить, що нікого нічого не глючить. Ну, кого глючить? Ну, тому що Twitch — це така особлива штука, яка, ну, не кожному, напевно, дана, чи що. От, я вже говорив, що, наприклад, якщо говорити про стріми, то у нас YouTube — це для початківців, а Twitch — це для якихось там професіоналів. Ну, в принципі, так і є. Що ж, ми нарешті відібрали цей м'яч, і ми зможемо почати атаку. Якось дуже так мляво розпочався цей матч, і от в відповідності тому, що ми бачимо ось тут на моніторі оці капельки, так само і цей м'яч, такий сонний, дощовий і так далі. 21, ну повинен, ну то що ж ти робиш, святик ти, святик. І тут не відібрав, та ну хлопці, ви що, ви знущаєтеся? Вони знущаються, вони не зрозуміло, що роблять, просто під своїм штрафним. Ще й віддали м'яч, та ну вас. Можливо, інтернет слабий. Ну, не знаю, можливо, хоча, ну, ніби там немає такого серйозного якогось бітрейту, всього 2500. Можна ще, звичайно, спробувати буде, якщо ми будемо ще пробувати там ще зменшити до 2000. Ну, це нібито максимум, який можна. Хоча картинка не дуже там різниця, 2000-2500. Так, у нас тут, до речі, стоїть наш півзахисник Сергій, тому ми можемо спробувати відібрати. У нього 20-очка як контроль. На всього на 2-очку зіграв. Не зміг нічого зробити. Ми можемо, звичайно, ще нашого захисника підтягнути і спробувати. Ну, щоб, можливо... А, він обходить. Він обходить, зараз ще буде прохід. Так, чи удар? Відразу удар? Хлопці, тримайте! Молодець, наша Саня Федоров. Наш Саня Федоров. Ось, і ми можемо забирати цей м'яч. Давай, Назар Чех відходить назад. У нас вже тут якийсь сумбурний такий склад. Ну, не склад, а розстановка наша тактика. Зрозуміло, що твориться. Так, один сюди. Ну, тобто нам потрібно все ж комусь дати в кого хороший контроль. Хороший контроль у нас, ну, лише в Назара Чеха.
А, хоча ось, наприклад, Костя Бурдун також має хороший. Можливо, ми це ж залишимо ось тут прям. Ось, тому що ми не зможемо кудись далі віддати. Нам прийдеться все ж оборонятися. Спробуємо, спробуємо. Отже, зараз буде атака така серйозна. І вже відразу? Та що ж ти так жахливо зіграв? Я спеціально на тебе розраховував. Ми можемо зараз пропустити цей жахливий гол. Я сподіваюся, що ми витримаємо. Молодець! Молодець! Ігор Квасниця зміг відбити і перевести на кутовий удар. Суперник ось тут уже намагається щось робити. Давайте ми відразу поставимо своїх захисників. Можливо, щось буде покраще. Можливо, ми зможемо з ними якось позмагатися. Ох! Ох! Добре, ми все ж перехопили цей м'яч, але ось так якось, я не знаю, якось так дико цей матч пройшов, я не знаю, спати дійсно хочу від такого, що ми тільки що бачили. Ну це, напевно, все від погоди чи що, можливо, від Твіча, ну, вперше я просто на Твічі стрімлюю, що мається на увазі суто для Твіча, я все, Ютуб, нас люди дивляться на Ютуб. Можливо, більше коментарів, отут коментарів мало, людей мало, якось так, ось таке у нас. Що ж, ми завершили цей матч, ну не знаю, ну більш-менш непогано, ну так мляво, я вже декілька разів про це повторив, але все ж, це перший матч у третій лізі, тому що ми грали до цього в аматорській, можливо хтось не заглянув, ось, але все ж, отже, гравця матчу немає, тому що ми зіграли у нічию, Андрій Луценко тим часом у нас утримав новий рівень, уже 18-й, Назар Чех 17-й рівень, плюс 3 захист, до речі, а що там Луценко? Два паси і один контроль. Ну, непогано, думаю. Давайте подивимося, що тут. Продаж квитків 2300. О, це вже досить серйозно. Тому що там ми отримували скільки там? Ну, сотня, друга за квитки, так? А тут вже на тисячі перейшло, тому вже досить непогано. Ну, тому що, напевно, побільше тут глядачів. Зараз подивимося, до речі, скільки у нас вболівальників вже. Так, і команди можемо подивитися, до речі. Локомотив Куп'янськ, Авангард К, не знаю, що за К, що це таке, Єдність Плиски, Нове Життя, Україночка наша, Чайка Святошино, ВПК Агро, Жемчужина Одеса, Карпати Коломия, СКК Демня. До речі, оці команди якраз були в аматорській лізі з нами, СКК Демня і Варварівка. СКК Демня зайняла третє місце, Варварівка Дем'янівка. Третє. І ОДЕК, оце, напевно, якась одеська, чи, ну, швидше за все, це якийсь одеський у нас. Добре, завершили ми цей перший матч, давайте подивимося, що тут у нас пишуть. Третя ліга, найнижча професійна ліга, тому хоч команди тут складаються з аматорів, вони більш серйозно ставляться до тренувань. Однак, аматори залишаються аматорами, ми зобов'язані їх перемагати і переходити в другу лігу. Тобто вони зразу хочуть, щоб ми перемогли, та ну вас. І також у нас вивчення нових умінь закінчено. Тобто наші футболісти, ось Квасниця, Бордун, Чех і Турчин вивчили уміння. Це добре, ми можемо, напевно, якісь нові, не знаю, зараз подивимося, що там у нас. А, уміння нові не можна, це я щось розігнався. Ми зараз граємо з командою, яка на першому місці на даний момент. Це, напевно, не дуже добре. Дивно, інтернет в мене слабий, але ж не настільки. В Ютубі відео дивлюся, тут не можу. Ну не знаю, що це таке, чесно, люди. Можливо, іншого разу я спробую ще трішки зменшити пітрейт до 2000, ну, якщо ми, звичайно, будемо це робити. Поки що люди, я бачу, негативно відгукуються. Хоча, можливо, хтось не знає про те, що для чого ми взагалі тут, тому я буду ще пізніше повторювати. Маю купу зайвих забавок, як тобі краще їх кидати на канал? Як гіфт-лінк чи стім-коди? Та в принципі мені все одно, ну звичайно краще коди. Звичайно краще коди, тому що що можна комусь там віддати, якщо наприклад там розіграти чи ще щось. Періодично я якісь іграшки, які мені там скидують люди, ось це краще. Звичайно ж коди, ось, ну з гіфтами не всі знайомі. Ось, я якщо що, кидати то на пошту, якщо хтось не зрозумів, ну, якщо, звичайно, там, не, десь ВК дивитись, чи ще десь в мене. Добре, подивимося, що тут у нас з зміннями. Ось таланти, так? Таланти і уміння. Ну, прокачати ми нового не можемо, ось, залишився ось один товариш, який ще два дні буде качати, та й усе.
Давайте ми, напевно, змінимо трішки свою команду, все ж заберемо цього Лео, поставимо Сергія, подивимося ще що, хто у нас тут покращий буде. Ми можемо також, давайте Івана Турчина ще поставимо поближче, якщо він буде на заміні. Так, ще що у нас тут цікавого є? Пас, це добре, але все ж. Давайте ми поставимо все ж Андрія Пака. У нас постійно грав Ігор Квасниця на воротах, зараз буде Ігор, Андрій Пак. Подивимося, як він зіграє. І граємо зараз тепер поєдинок уже з Локомотивом Куп'янськ. Розпочинаємо. І сподіваюся, що ми не підведемо наших вболівальників. Ось, до речі, про що я розповідав. Ну, зараз поки у нас будуть суперник проходити, ось, про що він на лівий фланг, відразу намагається вдарити, ну, це було серйозно. І ще один кіт в нього залишився, він штрафний удар. Да що ж це таке? Отже, що я мав на увазі? Ось тут у нас, бачите, є вболівальники. Ось тут є зверху вболівальників. От як з'явиться ось ця версія спеціально для стрімерів, про яку я розповідав і на яку ми зараз орієнтуємося в цьому турнірі. Наприклад, в чаті люди будуть щось там кричати. Якщо всі будуть кричати, вболівальники тут будуть висвітлюватися якісь там повідомлення чи що, ось також воно тут буде. Тобто ви будете вболівальниками лише вже в грі. Так сказати, як хтось говорить, о, мама, я в телевізорі, ну щось в такому роді. Це ще стосується вболівальників, тому що були там вже скріншоти, я бачив, там десь на якомусь сайті скидували розробники. Ну це одна фішка, яка точно буде. Там ще щось було, я вже не пам'ятаю. Що ж, давайте розпочинати. Так, подивимося на нашого свіженького Сергія Середу. Якби було ще три гравці в футбол, враховуючи Алекса, можна було б створити лобі позмагатися. Ну, чесно, я фізично часу не маю ще такого. Я от зараз поки що з підписниками, як говориться, планую от Gremlin Incorporation зіграти. Це буде наступного тижня, або в понеділок, або в середу. Тому, якщо хтось, можливо, має цю гру, або там ще щось, то, можливо, зіграємо. Ось це буде на стрімі економіюсь. Давайте спробуємо все ж щось зробити. Сергій, 25-27. Ну, є шанс. Насильний удар, звичайно, я не буду. Я навіть не дивлюсь тепер на цей сильний удар, користі з нього мало. Сергій пробиває і гол! Перший наш сьогоднішній гол, молодець! Вийшов новенький наш свіженький, ну як новенький, свіженький, ще на цьому стрімі він не грав і вже перший гол він забиває, це досить круто. До речі, там ще, здається, в Твічі є така фішка, ну зараз після того, як він дарить, знову він з того кута б'ється, знову якісь команди незрозуміла. Вона вже була, ось в аматорській лігі така сама команда, що вона намагалася десь кута бити. Отже, в Твічі є ще там така штука, що можна зробити, щоб практично не було ось затримки, це, напевно, якраз воно, що в нас довша затримка. Але тоді буде ще гірше грузити, тому я це не вмикав, ось тоді зразу би, напевно, було без затримочки. Там я зразу щось роблю, там забивається гол, і ви зразу там бачите, от так, дійсно можете порадіти. А то не через якийсь там час. Я не знаю, скільки затримка йде на Твічі, але все ж. Так, що, ще разок на Сергія. Давай, Сергійко, спробуй. Те ж саме, не будемо мудрувати. Ну, тут уже захисник прогадав те, що ми планували зробити, і в підсумку все завершилось для нас не дуже добре. Вони постійно намагаються ось такими довгими пасами. Буде також удар. Хлопці, тримайте! Молодець, Саня! Забираємо ми цей м'яч, підхоплюємо його. Я навіть не знаю, ну у нас тут, ну хіба що на Сергія, так? Ну давайте віддамо на нього. Хотіли на Сергія, а вийшло на Степана, як говориться. А, ми можемо пас на хід робити. А як це пас на хід? Ось так, пас на хід. Ось пас на хід от сюди, так? Супер. Оце якраз в нього вміння прокачалося. Здається, це вміння було, не талант. Ще хто його знає. Ще з тими мініми і талантами також треба розібратися, серйозно, що міння, що талант. Дивіться, який підкат був! Небезпечно він так чуть по ногах нам не дав, якесь масло, так? Селянське, напевно, масло. Локомотивське масло. Як локомотив промчав. Так, і тепер нам вже потрібно відбирати цей м'яч від цього масла. 28-24. Непогано ми зіграли, непогано наш Святік зіграв. В принципі, він постійно досить часто мене радує, тому мені це приємно. 18. Назад нам нашого Сергія. Сподіваюся, він зараз уже зможе. А ну,
От уже немає що могти, тут просто кінець першого тайму. Досить швидко якось завершився, знову не знаю, навіть не відчуваю, як проходить цей матч, якось раз-два і все. Зменшилась кількість ходів чи що. Отже, в захист у нас знову проблемний, дуже швидко у нас захисники втомлюються, тому що ми зазвичай граємо одним тим чи з захисником. Ось, і Сергій Венгер також втомився. Кого ми можемо поставити? Нам потрібно без контролем побільше. Ага, у нас немає. У нас немає, кого би поставити. Ну, хіба що Ваня? Ну, давайте хоча б його, тому що буде все печальніше. Окей, давайте розпочинати другий тайм, подивимося, що у нас сьогодні чекає. Ні, тут модераторів немає. Ну, які модератори? Нас дивиться 10 чоловік. Про що ви говорите? Модератори тут поки що не потрібні. І, ну, в мене є, звичайно, модератор мій особистий, але все ж. Якщо потрібно, то я, в принципі, і сам звернуся. У нас тут помаленька гра, така спокійна. Ось, дивиться декілька чоловік. Думаю, якісь сторонні не прийдуть навіть, тому що фізично не зайдуть. Хто буде шукати цю гру, тим більше на українській мові і так далі, щоб зайти до нас? Ну, я сумніваюся, що взагалі хтось завітає. Ну, хтось випадково хіба ще, можливо. Тому навіть немає кого тут банити. Отже, Сергій ще раз проходить, давайте ще на кут, щоб був більше шансів. Хоча вони всі перехоплюють, так? Вони всі перехоплюють? Ні, оцей буде тільки перехоплювати. 34. 34, ну нічого. Тридцяточку, надаш на дванадцятку, тобто все погано знову завершилося. Та що ж це таке? Ніяк не можемо розігнатися. Що вони творять? Томківський. Ви нібито виманюєте мене чи що? Давайте Володю Женчука, якраз якого тут постійно згадують. Ось, хай він трішки попрацює. 12.41, ну це просто неможливо. Тут ми також не пройдемо. Тобто ми нічого не можемо зробити, максимум, що можемо зробити. О, підкат ми можемо зробити. Давайте спробуємо підкат. Ну. На жаль, можливо, ну, на щастя, що ноги йому не поламали, але все ж. Давайте Сергія вернемо назад трішки. Так, передача така простенька. Проходить на лівий фланг суперник. Ось так хоче фінтити, показати, який він крутий. Лисий бубен. Нічого проти немає, це просто так мені згадалося. Ось Назар, так, Назар наш буде. Передача давайте зразу на Ваню, потім можливо... А якщо зараз от віддати... 25, треба було все ж на Іна, в нього... Або взагалі на Андрія Луценка, у нього 37 пас, було б прикольно. Ось нам би зараз ось передачу дати на нашого Володю, тоді було б круто. Він сам на сам виходить. Ну що ж так, ну на 0 зіграв, на 0 з 20, скільки там у нього, 25 було. Він з 25 на 0 зіграв, ну просто якийсь Ваня забухав. Прийдеться зараз Володі тут просто в штрафному тримати цей м'яч, на нього... Голкіпер напав, ну подивіться, що... Пенальті? Пенальті! О-о-о! Ну, у нас ще один пенальті, це у нас другий всього, скільки ми граємо, це другий тільки у нас пенальті. Куди будемо бити? Я навіть не знаю. Якби у нас була менша затримка, я би вас запитав, а так, ну, без питань. Без питань просто, давайте, вправо. Чи вліво, чи вправо. Вліво давайте. Удар! Гол! Він зупинився по центрі і 2-0, 2-0. Ми перемагаємо, досить непогано, я думав, що буде гірше. І я ще здобув ще одне досягнення. Не знаю, напевно, пробиття пенальті, там якесь у нас досягнення. Я просто бачив, вискочило, але швиденько, тому що мене чатик заважає. Ось я не побачив, яке там досягнення саме. Ну, щось з пенальками було пов'язано. Суперник відразу ж пішов в атаку, але наш тут Саня Федоров нормально зіграв і зміг втримати цей м'яч. Давайте будемо відбирати. 41, до речі, захист аж Сані Федорова проти... Ну, тут... Він повинен без проблем просто ось так. Бах і все. Ну, в принципі, так і вийшло. Бах і усе. Бах і усе. Давайте будемо відразу десь подалі. Подалі тут не вийде. Подалі тут не вийде. 12 контроль. Будемо дивитися знову, кого побільше... Хто там у нас? Андрія Луценка, так? Ну, давай... Тримай м'ячик. Можемо ще трішки пройтися, хоча тут захисники будуть, не хочу. Тому що якщо я пройдуся сюди поближче, то захисники будуть на нас нападати. А в захисників зазвичай хороший захист, і вони будуть легше їм забирати.
Так, 14, так, 11-4, ну тут ТЦОК, ТЦОК, давайте ми просто тоді залишимось ось тут, передамо хід. Сподіваюся, що вони не зможуть у нас забрати цей м'яч. Тобто вони вирішили також передати. Ну, окей. До речі, я тільки замітив, що голкіпер має жовту картку. А чому вони взагалі вирішили голкіпером тоді? Я щось так задумався тільки зараз. Чому вони вирішили голкіпером, якщо в них тут були захисники і чомусь голкіпера вирішили? Ну окей. Що зроблено, то зроблено. Давайте на Володю на пас 38. Тобто він повинен 41. А якщо навіс 30. Давайте спробуємо навіс. Ох, навіс. Шкода. Ну я спробував навіс. Навіс у нього не вийшов. А ми зможемо тут звідси вдарити? О, дивіться, ми можемо вдарити, звичайно. Тут дуже мало шансів, але би хотілося. Я пам'ятаю, оцей в минулому у нас поєдинку, здається, десь з цієї точки було. Тільки з іншого флангу, здається. Забили гол, красний такий був. Давайте спробуємо. Ну, на двієчку всього зіграв наш Сергій. Це шкода, але головне ми перемогли. Перемогли впевнено 2-0, без якихось там особливих проблем. Це досить добре. Так, подивлюся, що тут. Так, моя камера не відстає, все окей. Це нібито працює. Що ж, кінець нашого поєдинку. Святік Соболь, до речі, у нас, бачимо, кращий гравець матчу. Ну, незважаючи на те, що він у нас завершив наш виступ у першому таймі, та й захисник, але все ж. Тим часом Андрій Пак у нас утримав черговий рівень, уже 16-й. Пас плюс 1, захист плюс 2, молодець. Інпосі Пакович ще трішечки піднявся. Ще плюс трійку до пасу, взагалі супер, тепер у нього буде 33. Тепер буде у нас найпасучіший захисник, півзахисник, точніше, півзахисник. Навіть футболіст, напевно, нікого кращого немає пасу. В принципі, я не пам'ятаю, ще був. Другий у нас, до речі, Сергій Середа, він відзначився, молодець був. І Володя Жанчук, який також, здається, він реалізував пенальті, якщо я не помиляюся, тому що там якось не дуже показував. Що ж... Непогано ми зіграли, тобто ми тепер ще й отримуємо за голи, тому що у нас є спонсор. Спонсор нашої трансляції, я не пам'ятаю хто, ну це таке собі. Отже, у нас є спонсор, який нам тепер платить, здається, по 500 чи по скільки за кожен гол, тобто у нас гроші з'являються якось і так. Ось, пишуть, що не можуть дивитися на твічі, ну, сорі, нічого поки що не можу зробити, я ще спробую наступного разу ще зменшити до мінімуму, можна сказати, до 2000, ну, можете подивитися, якщо хтось не може, ну, я, звичайно, хотілося б, щоб люди у нас дивилися, але якщо хтось не зможе, то я спробую, якщо в мене все записується, все буде окей, то завтра на YouTube викладу цю трансляцію, можливо, навіть сьогодні, не знаю, як буде видно. Ось, ну, буде ця трансляція, тому що в нас це продовження нашої україночки, проходження нашої українськи, тому без цього ніяк. Так, ми бонус третьої ліги ще отримали, різницю голів, ну, тобто, трішки ростуть у нас наші здобутки. Тим часом, Одек, оце якраз на останньому місці, який був, чи от, не знаю, як розшифровується Одек, СКК Демня у нас на була на передостанньому місці, чи що, от Одек був на останньому і переміг 6-0 аж, цікаво. А ми на першому місці, супер, супер, два матчі, одна перемога, одна нічия, два забили, два різниці, не пропустили нічого. Чайка ось Святошина у нас якраз про яку я згадував. А чому? Чому теж 4? А, 4, правильно. Це в першому матчі ми зіграли з ними нічию. Ну, все ж, окей. Давайте подивимося, що тут у нас пише. Якщо вам сподобалося Football Tactics, напишіть, будь ласка, відгук в магазині Steam. Чим більше людей дізналися про гру, тим простіше нам продовжувати працювати на Football Tactics, додавати нові можливості, робити гру більш захопливою, напевно, і захоплюючою. Хоча, будь ласка, мені здається, також пишуть. Я так просто чіпляюся до незрозумілих речей. Будь ласка, також нібито через дефіс пишеться. Отже, пізніше я, звичайно, напишу відгук. Я, напевно, це натисну. Так, в мене відкривається Steam. Окей. Steam відкрився. Сподіваюся, гра не вилетить, тому що щось білий екран. А, більше не показувати. Ну окей, все добре. Я пізніше відгук напишу, обов'язково. Якось напишу. Звичайно, я зазвичай пишу відгуки тоді, коли гра граю в неї досить багатько, ну але я в неї ж досить немало зіграв. Отже, тут про сильний удар якраз пише. Дивно, я його не хотів використовувати. Схоже, ви не любите використовувати сильний удар. Можливо, ви не знаєте, чим відрізняється від точного. Ні, я знаю.
коли використовуєте точний, у захисників менше шансів, так? Сильний удар не такий точний, але його м'яч перехвачений. Але якщо м'яч перехвачений, то він завжди відскакує від супротивника. Ну, я розумію, від чого відрізняється. Дивно, я не думав, що навіть далі будуть ці нотатки. Ага, після сильного може вилетіти на кутовий. Або повернутися до нашого. Ну це, звичайно, прикольно. Я зрозумів, у нього відмінність і тренування умінь. Після довгих тяжких тренувань Андрій Пак закінчив вивчення уміння «Далекий пас». Ну, молодець, Андрій. Ну, в принципі, в цьому матчі він також досить непогано зіграв. Давайте ми ще один матч проведемо. Сьогодні гратимемо із Карпати Коломия. Ось, ну, на 10-му матчі команда. Можемо, в принципі, поглянути, що у них тут щось дуже втомлені футболісти. Ну, середні такі. Третя ліга – це все ж не друга, з якою ми грали в Кубку Престижу. Це було досить серйозніше. Пишуть люди, що глюки. Ну, зробимо трішки, спробуємо, подивимося. Ось, я розумію, що і мало людей дивиться і так далі. Ось. Мене взагалі не хоче показувати, майже весь час вантажить. Чат працює. Печально. Так, передача. Давайте відразу на Сергія нашого. Ми можемо обхід не будемо пробувати. Давайте ось, хоча, напевно, давайте сильний спробуємо. Все ж у нас побільше перевага, чим у, якщо потенціал, якщо враховувати потенціал, 33 проти воротаря, в якого 27, і навіть захисника 31, то ми можемо ось сильний удар. Так, одну секунду, йду я свого кота відправлю, не хоче вийти. Що ж, продовжуємо. Отже, я пояснив, що мається на увазі про сильний удар. Давайте ми спробуємо. Як не залетить, то відіб'ється, але залетів! І 1-0 просто на 6-й хвилині. Ми вже забиваємо цей, ну, важливий, так, для нас гол. 1-0 ми перемагаємо. Якось, мені здавалося, в третій лізі буде поважче. Але схоже, що, ну, для нас поки що нормально. Так, темношкірий легіонер якийсь, Акін Біє, чи що, намагається йти з кутка і забиває, дивіться. Що ж це таке? Тільки я згадав, не потрібно нічого згадувати, тому що так зване, не знаю, як воно там, каркання. Ось, завжди про це говорять, ось, якщо хтось в чаті напише, що от ти там щось робиш, або я щось там скажу, ось, то обов'язково воно збудеться, я, ну, точніше протилежне збудеться, а можливо і таке ж, ну, обов'язково воно впливає якимось чином, там, якимось космосу, це все з космосу. Ось, я сказав, що нібито все просто, і ми відразу пропустили гол. Здається, взагалі, перший цей гол, так, в цій лізі. Мікі теж хоче вийти, бо вже п'ятий день сидить в карантині. А що ти з ним зробив таке? За що ти його посадив в карантин? Ну, якби я свого садив в карантин за те, що він щось творить. Хоча хто його знає, які там ось причини. Але все ж, мій стільки всього творить, що його треба було вже ізолювати від людства. Давайте ми спробуємо на лівий фланг. Вдала передача. Наш Володя Лжінчук підходить. Ми можемо знову також спробувати сильний. Ось, 37, до речі, якщо сильний. Тобто оцей якраз у нас Чакір якийсь, не знаю, напевно, турок чи що. Ось, досить добре перехоплює сильні удари. Ну, спробуємо. Ну, але не цього разу і 2-1. 2-1 ми перемагаємо. Недовго тривала ця знову нічия, ця рівновага. І вже знову ми перехильнули ось це все, що у нас є на табло, на нашу перевагу. Знову цей чорношкірий, темношкірий футболіст намагається щось зробити, але на цей раз Саня Федоров нормально зіграв, виручив команду, відразу ж відбив на Святіка Соболя. До речі, ось це, напевно, якраз вони б'ють сильним ударом, тому що постійно відбивається. Ось, давайте ми Наїна, так, вже ж говорили, що в нього тепер 33 пас, він повинен тепер просто супер-пупер давати ці передачі. Навіщо можна? І пас на хід. Ага, навіть така штука є, давайте спробуємо, 8-ка всього, ну спробуємо.
Пасний хід це дуже далекий, напевно, тому він не зміг це дати. Ну, але ось є багато можливостей. Плюс хто у нас там. Ага, ну тільки Сергій Венгер. Ну, пресинг поки що не має суті для нас, тому що пресинг просто він там зменшує його. Ну, спробуємо. Нехай буде. Тому що відібрати досить мало шансів. Ну, пресинг це покраще. Хоча б він там один пас використає сюди, чи один хід. Другий на неточну свою передачу, і вони не зможуть вдарити. Це вже плюс для нас. Так, давайте ми відразу ж підтягуємо нашого Саню. Він спробує щось зробити. 41-6. Та що ж це таке? Це просто неймовірно. 41 він зіграв на шестірочку. Цей рандом мене інколи вводить якийсь ступор, як говориться. Давайте ми підтягнемо от сюди нашого півзахисника, щоб цей не мав куди пройти. Суперника. Пробивати вирішив? Ну, молодці, хлопці, молодці. Тут на фланзі в куточку змогли відбити. Він, звичайно, намагається підхоплювати, але на цьому у нас завершується перший тайм. Досить це непогано, ну, нормально. Отже, давайте зробимо якісь заміни, подивимося, що у нас тут робиться. Ось Сіпакович наш втомився. Не хочеться, звичайно, його заміняти, тому що досить хороший наш співзахисник, який досить часто нас виручав. Ну, але давайте спробуємо на Ваню. Сподіваюся, що він сьогодні вже не бухало, але все ж. Ось, наступне. Сергій Венгер. Сергій. Півзахисники наші втомилися, так? Давайте ми випустимо Данила Мерхтера. Так, він сьогодні якось не дуже працює. Не то, що працює, взагалі не працює. Мається на увазі на нашому сьогоднішньому стрімі. Давайте розпочинати другий тайм. Привіт, чатик. Привіт, Чапітіє. Чаєпітіє. Ох, Чаєпітіє. Так, відразу відбив. Давайте відбивати. Ну і зразу удар, так? Просто без проблем. 3-1, вже ведемо без чогось серйозного. Передача зразу тут під штрафний, знову намагається щось робити. Нормально. Буває і стан на одного грають проти 25 зіграних 60. Ну так, тут рандом якийсь занадто рандомний інколи буває. Ось, якщо ви ще не грали Гремлінів, то там ще покруче, там рандом рандомніший. Ось 14, 41 зіграв на 14, а в того скільки там було? 16 чи що? Воно, в нього було 16, він зіграв на 11. От Гремліни це ще покруче. Я так їх постійно згадую, тому що це зараз вважається, напевно, одна з улюблених моїх ігор. Я граю практично кожного дня, хоча б один поєдинок там мушу зіграти. Просто там така суть, що поєдинок може тривати години 2-3. Так, давайте далі думати. Тут у нас останній просто залишився хід. Потрібно когось, в кого хороший контроль. 19. Десяточка. А на Андрія Лиценка. А чому в нього 19? У нього, здається, 20-ка була. А, це в того. Це не в нього, це в Іна. Було 20-ка. Ми його якраз замінили. Відібрали у нас досить просто. Кравченко проходить, що буде удар. Знову з далекої відстані. Удар! Але наші хлопці відбивають. Також був сильним ударом, як бачите, відбувається. Значить, сильним ударом. Ми можемо підхопити відразу. Ось, одна передача сюди і прийдеться бити, так? От нам не вистачає ходів, щоб бити. Ну, знову віддати на нього. 18. Так, 6-10. Ну, в принципі, є можливість. Є можливість, давайте віддамо. Ах, що ж ти так слабо-то. Це погано, тому що захисники тут поряд, і вони зможуть відібрати. Ну, тут нібито втримав наш Андрій Луценко. А, вони вирішили просто нам коридор зробити. Як говориться, проходь, хлопці. Ну, давайте спробуємо, чому би ні. Так, один хід.
Один прохід сюди. Супер. А то 6-3! Ну це просто Unreal бити, так? А давайте обвести, а? Ну просто 3-1 перемагаємо, можемо потрішки побалуватися. 19. Обхід точний. О, обхід нормальний він, так? Давайте спробуємо. Обхід! Гол! Наш півзахисник, це здається другий, так? Другий наш гол півзахисником, чи третій, там є якесь досягнення, якщо якусь кількість півзахисником забивати, і ти більше обходом. Також досягнення, ось ці очівки, і будемо збирати повненькі очівки, я говорив, що я буду їх збирати, ось, ну це крутий гол вийшов. Що ж, кінець поєдинку, ми перемогли досить впевнено, ох, скільки наших хлопців відразу підняли рівень. Кращим гравцем матчу у нас визнаний Володя Жемчук. Андрій Луценко, який тут усіх розвів. Чи не знаю, що це таке було, суперники просто розійшлися, кажуть, заходь, роби що хочеш. Ось, і він у нас другий гравець поєдинку, і Сергій Середа у нас третій. І подивимося, що тут у нас з досягненнями. Ось Саня Федоров, у нас ще плюс 2 до захисту, ну тепер взагалі просто космос, 43 у нього буде захист. Трішки до пасу, добре. 21 рівень також і в Кості Бордуна, плюс 3 до захисту, тобто 29, ми помаленьку прокачуємося. Святік Соболь, плюс 2 до захисту і 1 до точність, 16 рівень. І наші два нападники, так? Два нападники. Володя Жемчук, плюс 2, тобто 40 івочка вже точність і трішки до пасу. Ну і також Сергій Середа, 43 аж уже точність і ще плюс 1 до пасу, тобто 20 рівень, ну хто-то у нас там найкрутіший. Найкрутіший, до речі, у нас Вася Ясень, якого щось не чути, досить якось тихо він тут у нас сьогодні грає, 22 рівень. Отримали ми, дивіться скільки, 23 тисячі, ну звичайно прикольно було 23 тисячі, але все ж, 2300, 2000 за голи, і ще за домашню перемогу, це здається також наш спонсор, і сьогодні наш спонсор, хто його знає, хто не пам'ятає, хто наш спонсор, до речі, там не знаю, чи можна подивитись, треба буде глянути, 6 тисяч загально ми отримали, і плюс 6 аж слави, можемо напевно щось прокачати. Тим часом в інших поєдинках, у нас хто там був на другому? Святошина Чайка, так? На другому місці перемогла Дем'я, а на третьому Одек якраз цей. Одек також переміг. І ми з Чайкою все ж на першому місці, ось третє, четверте Одек із Локомотивом. Локомотив ми перемогли, це ж він був, так? Він. Ми на другому місці? Оу! Я щось трішки не замітив. Чайка із Україночка. Печалька. Ну добре. Нехай буде так. Отже, он, спонсор. Де наш спонсор? Тут можна десь подивитись спонсора? Можливо, десь в команді чи де? Трофеї. Не бачу, де можна спонсора. Ну, значить так. Трансферне вікно скоро закривається. Трансферне вікно закривається через, напевно, тиждень, так? Тут неділя. Сподіваюся, розробники це побачать. Впевніться, що ви не забули купити нових футболістів чи продати когось із команди. Після закриття трансферного вікна продажа та купівля футболістів неможлива. Ну, нам нібито не потрібно більш нікого купувати, ми можемо і так, ми можемо хіба ще подивитися на контракти. Що там з контрактами? Де там у нас контракти? Ага, ось контракти. 6 місяців. Давайте продовжувати, напевно, так? 31 рік, до речі. Тут треба обдумати буде. Кого б найменше, того відразу продовжуємо. З Іну, так? Давайте на 3 роки. На 3 роки продовжити. Ось, далі. Назарчек також. Давайте продовжимо на 3 роки. Ну, з іншими поки що будемо думати. 42 тисячі у нас є, можемо щось, можемо ще там прокачати, як говориться. 10 тисяч. Ще в школу юніорів. Хіба ми її не покращували? Тут знаємо. Давайте покращимо. Ось. І ми будемо кращих гравців шукати нових, так? Помічник скаута ми можемо. А, ми ще когось тут помічника тренера, здається, якогось не взяли. Чи взяли зі всіх? Взяли всіх.
Нам потрібно все ж качати їх. Качати. І молоді, щоб були покращі. Давайте нападаючих, так? Давайте, щоб у нас був покращий. Ну і все. Нібито усе, що могли прокачати, ми прокачали. Двадцяточка, до речі, школа юніорів. Давайте ми ще покращимо, щоб у нас були кращі нові футболісти, тому що поки ми дійдемо до вищої ліги, наші вже підуть всі відпочивати. Ну що ж, починаємо наступний наш поєдинок сьогодні. До речі, з ким ми граємо? ВПК Агро. На шостому місці, ну спробуємо щось показати. О, клас, в мене обхід рідко виходить. Ну так, тут якось... Дивіться, до речі, ось у нього пас був... ну, тут же точність була досить маленька, але ось обхід... не знаю, від чого він залежить, цей обхід. Можливо, там... що у нього там велике було? Зараз подивимося. Я навіть не знаю. Можливо, на пас, можливо, через те, що пас великий. Ось на це впливає обхід, тому що це інше, чи там, не знаю, контроль, можливо, впливає. Точно не точність, тому що я цю інформацію поки що не знаю, але все ж. Тим часом ми вже відбили першу атаку суперника, поки ми тут обговорювали про це. Давайте далі. Сильний удар. Ну, сильний не будемо пробувати, давайте просто вдаримо, та й... Якось так. Так, ось дивіться, далека така передача, навіть не знаю, можливо це був навіс, досить серйозно вони так розігналися, але наші захисники все ж змогли щось зробити хороше, і давайте ми спробуємо ще одну атаку, тепер тільки через лівий фланг на Володю, і він може вдарити з далекої відстані, сильний. Давайте сильний спробуємо, давайте, що втрачати? Отже, Володя пробиває з далекої відстані, гол! Відразу забиваємо, без серйозних проблем, навіть сильним ударом. Я якось раніше не був впевнений, що потрібно цей сильний удар робити, але, як бачимо, все досить непогано. Брехун, товариш Брехун, будеш нам тут, нас тут обманювати, а? Вирішив пробити. Ну, а наші захисники сьогодні просто в ударі. Ми, здається, пропустили всього один... чи два голи, тобто досить непогано ми граємо. Ну, мається на увазі захисники. Та і нападники також, да і захисники, півзахисники. Всі-всі добре сьогодні грають, тобто, на диво, ось третя ліга виявилася досить такою, ну, неважкою. Що ж, підбираємо цей м'ячик, цю шкіряну кулю, віддаємо на... Ага, віддаємо. Не віддаємо. Прийдеться Іну повертатися назад і намагатися щось зробити, щось корисне для команди уже в захисті, не лише у півзахисті. Так, тут підкат, дивіться, підкат у нього вдався. Ну, не знаю, ну ці підкати постійно суперника вдаються. Знову удар, і знову наш суперник намагався, ну, відносно здалеку відстані, хоча, ну, відносно, так. Ось якраз вони постійно, я бачу, б'ють тільки сильними ударами. Не знаю, наскільки це добре. Ну, для нас, звичайно... Чесно, навіть із цим не скажучи, для нас добре. Можемо передачу таку далеко-далеко дати. От, і тоді ми ще зможемо вдарити. На 13. А, оце 13 пас. Ну, спробуємо. На жаль, нічого доброго не вийшло. Тут просто без шансів, як говориться, було. Нам прийдеться просто підхопити і намагатися нашим нападникам втримати. Ну, могли би втримати, якби у нас не завершився цей перший... Тайм. Що ж, давайте подивимось на заміни, що ми тут можемо ще трішки повооружити, як говориться. Інпосіпакович. Трішки втомився. Ну, давайте нашого Данилу так випускати. І можемо, давайте також сьогодні нападника іншого випустимо. Ще ж Іван Турчин, не пам'ятаю, чи він грав взагалі. Ну, якщо не грав, то зіграє. Так, що ж, давайте. Розпочинаємо другий тайм у нас на нашого свіженького. Могли би, звичайно, передати, якби наш свіженький інший зіграв точніше, але, на жаль, як ви бачите, нічого добре. На 8 тільки всього, так? Тебе 14. Проти контролю. Ну, в принципі, є такий шанс, хіба що відібрати. Наприклад, зараз ми пресинг робимо. Ось пресинг. А, нам
Я щось не побачив, що хіт у нас закінчується. Я хотів ось одним пресинг, другий відбити. Вирішив з далекої відстані суперник пробити. Нічого доброго з цього не вийшло, як бачите. Ось. Ну і тут далі наш також Андрес П'ятов нормально і в захисті відіграв. Мається на увазі в утриманні. Ще раз одна спроба. І знову не вдала. Да що ж це таке? Що це за таке нещастя то? Так, давайте, давайте думати. Я навіть не знаю. Тримати йому також не дуже добре. А хоч що? Контроль 20? А, то можемо тримати. Можемо тримати. Можемо тримати. А що це стрім тільки на Twitch? Це для популяризації Twitch канала? Ну, майже, трішки по-іншому. Ну, я зараз завершимо цей поєдинок. Я ще раз наголошу, можливо, хтось не чув. Порушення. Сподіваюся, що і товариша буде погірше трішки, ні? А що це таке? А, це, зрозумів, я ще спочатку не в'їхав, як говориться, що відбувається. Потім згадав, що нам стінку треба було поставити. Думаю, чому м'яч стоїть? Чому до нього ніхто не підходить? Стінка просто величезна. Ні! Ні, він вирішив пас дати! Ай! О, молодець, молодець! Андрес П'ятов сьогодні досить непогано зіграв. Досить непогано. Ось, ну, наші два голкіпери непогано грають, постійно досить... успішно рятують нашу команду. Що ж, давайте ще разок. Як там грає Посіпакович? Супер грає. Найкращий мій, один з найкращих півзахисників. Дуже погано, дуже непогано грає. Ну, не непогано, навпаки, дуже добре грає. Я постійно його згадую, так що все ок. Тобто, ми навіть наші захисники не змогли їх вигнати. Що це таке? І гол. Оце так, нахвалив, як говориться. Нахвалив. Ой, печаль, біда. Що, спробуємо ще разок? Та що ж ти так, що ж ти так граєш, що ж ти робиш? Ой. Хлопці, заберіть цей м'яч нарешті, заберіть від нього. Молодець, хоча б один зіграв, ну але ненадовго, вони знову відбирають. Ну але тут у нас така лінія, ну тяжкувато могло би бути, але вони знайшли прохід. Зараз буде удар, так? Ну однозначно удар, сподіваюся, що захисники, молодці, захисники змогли і на цьому завершується цей поєдинок. Якось неоднозначно він завершився. Ну почався прикольно, потім я почав хвалити і все як завжди. Що ж, закінчуємо цей поєдинок. Отже, що стосується чому на Твічі, якщо можливо хтось не чув, то я ще раз повторю, що нас нібито спроба подивитися, як в людей буде Твічі, для того, щоб це буде тільки суто ця гра, більше ігор не буде, тому що Твіч, я так розумію, досить печально для багатьох, але все ж, ця гра буде, ну, найближчим часом, я спробую ще ж декілька разів, от зменшу трансляцію, тоді ж бітрей трансляції, ось, і буде ця гра там, ну, наприклад, кожної суботи, якось так, чи то кожної неділі, якось так, один раз в тиждень, до кінця травня. Ось, тому що під кінець травня у нас буде турнір між стрімерами. Ось, мені запропонували розробники також взяти участь в цьому турнірі. Але це, звичайно, потрібно, щоб люди дивилися. Чому потрібно, щоб люди дивилися? Тому що там буде, вони хочуть інтегрувати, можна сказати, гру із Твічем. Тобто, коментарі, люди, які пишуть, вони будуть впливати на гру. Ну, як впливати? Там, наприклад, бурівальники будуть появлятися. Там, щось написали ви в коментарях, і там, яким чином це все буде впливати на вболівальників. Також команда, якщо в турнір вже буде сам, команда, яка там буде
буде перемагати, якісь там бали заробляти, тоді будуть ключики від гри, ось цієї гри, будуть попадати там самі автоматично, там якось, як не знаю, вилітати в чат. Ми здобули якусь кількість очок, і це все ось, буде плюсом також і користувачам, тим людям, які дивляться. Але в першу чергу нам треба, щоб люди дивилися. Але більшість от сьогодні, які зайшли, говорять, що Twitch у них не працює, тому нас дивилося, можна сказати, в рази два більше, та в три рази було більше. Ми зайшли, подивилися, що все погано, нажарілися та й пішли спати. Якось так. Отже, давайте подивимося, що у нас тут. Вася Ясень у нас трішки ще піднявся, тобто 23 рівень. Ну, дивіться, це у нас найкращий гравець. Гравець по рівнях, так? Ну, пограв по тому, як він грає, я би не дуже сказав, що найкращий, ну все ж. По рівню найкращий. Сергій Венгер, 2 плюс пас і 1 плюс контроль. І 19 рівень, і, в принципі, усе. Що ж, давайте подивимося, що тут у нас всього 503 ми заробили. Напевно, найменше за всі поєдинки, ну тому що це ж нічия. Супротивники, головні конкуренти у нас. Локомотив переміг СКК Девня, до речі, тобто вони зіграли між собою, так? А, це не Девня була, Девня на останньому місці, це все ж ОДЕК. ОДЕК. Чайка Світлош. Тут багато суперників. Ну, трішки вже починається якась така інтрига, тому що от в нашій аматорській лізі взагалі не було інтриги. Тут хоч трішки інтрига. Отже, трансферне вікно. Що я постійно з тим словом трансферне? Нічого складного. Постійно його щось не так говорю. Трансферне вікно закрито. Ми сьогодні граємо з командою Авангар, яка знаходиться на четвертому місці. 8 очок. Можливо, щось ми поміняємо у своєму складі. Тому що якось сьогодні, ось, ну, як сьогодні, вчора, чи коли там попередній поєдинок відбувався, якщо ігровий день говорити, то якось не дуже прикольно це все сталося. Що ми можемо зробити? Навіть не знаю. В принципі, у нас всі хороші гравці, навіть заміняти немає кого. Давайте ми все ж спробуємо ще разок, дамо шанс. Можливо, це просто був невдалий день. Суперник відразу десь на фланг намагався, і не знаю, що це був удар був чи що. Дивні, коли речі виробляє комп'ютерний суперник, можливо, це правильно щось з якоїсь сторони, але хто його знає. Так, ми можемо пас на хід, до речі, дати, давайте ми це зробимо. Супер, ідеально, пас на хід точний, і Сергій Середа проходить між суперниками. Давайте ми спробуємо сильний удар. Сильний, потужний удар, але відбився він до суперника. Я бачу, команда досить серйозна, швидше за все це якась також одеська команда. Тому що тут у нас, ну, бо якісь приморська. Ось. Тому що якір намальований. Так, давайте підходити. Ага, підходити. Користі тут з підходження якось не дуже багатько. Ну, спробуємо. Що, всі на своїх рівнях зіграли 38-30, так? Ну, добре. Нехай буде так. Давайте трішки підтягнемо нашого півзахисника, ну, на всякий випадок. Що ти будеш робити? Бити? Та ну! Та плюс на одиничку зіграв, плюс такої відстані, це просто Unreal, ну, все ж. Давайте далі. Знову ця ситуація незрозуміла. Що ж це таке? А цікаво, звідси можемо вдарити? Ну, звичайно, що вдарити не можемо. Прийдеться утримувати м'яч 21. Давайте трішки от сюди підійдемо. 46 захист. В принципі, передамо просто хід. Хай вони щось думають. Вони вирішили все ж підтягнути свого захисника, так? Я не думав, що вони захисника підтягнуть. Підтягнули це захисника і змогли нас відібрати. От собаки дикі. Контроль аж 37. Я не знаю, як від нього відібрати, хіба що захисником. Ну, бо, звичайно, вже з шансом. Так, тут захист 5, тут захист 8.
Давайте тоді через пресинг спробуємо. Ну все одно, контроль 22. Ну спробуємо відібрати. 8. Все одно, це просто якийсь, напевно, величезний такий громила, знаєте, захисник, який не дає нічого. Нічого не дає зробити. Так, удар. Ну і на цьому у нас завершується цей тайм. Якось швиденько він промайнув, але досить важко, досить серйозна команда. У них бачимо такі футболісти, які вартують того, щоб грати там, не знаю, можливо, навіть в другій лізі, а не третій. Сергій Венгер наш втомився. Давайте ми випустимо контроль і захист нам потрібен. Давайте Данило, так? Данила випустимо. Думаю, що для цього поки що буде достатньо, а далі буде видно. Отже, розпочинається другий тайм. Відбулися заміни. Так, а навіс. Сороківка. Ну, в принципі, давайте спробуємо навіс. Недалеко. Точно, влучно. Досить непогано. Сергій може трішки пройти. І спробувати знову ж таки сильний удар. Ще разок сильний удар. І знову туди ж саме. Чому він відлітає туди? Це так задумано чи що? Можливо, також якусь механіку ще не знаю. Пас на хід. Це не дуже добре. Проходить. Зараз, напевно, буде удар з далекої відстані. Сподіваюся, хлопці врятують. Так, удар. Молодці, молодці, молодці. Добре. Святік Соболь нормально зіграв. Ну, не нормально, взагалі ідеально, так. Перехопив просто тут. І давайте розпочинати свою атаку. Пробити досить важко. Досить важко суперника. А якщо сюди 40 років? Ну, в принципі, одинаково, одинаково. Ну, дивіться. Хороший, хороший може бути момент. Ми можемо лише сильний удар. Давайте спробуємо. Ще разок. Удар! На кутовий перевів цей м'яч голкіпер суперника. Що ж, готуємося до атаки, так? Давайте ми своїх... А, хто у нас бити буде? Напевно, пас треба ще побільше. І от, наприклад, хто у нас там? Андрій Луценко, давайте, буде бити. Відправимо наших нападників от сюди. От сюди. Так, виб'ю чи ні їх? Вони цілу пачку поставили. Зараз подивимося, що тут робиться. Ах, у них тут просто неймовірно. Отже, захист. Ну, захист у нього малий. Давайте на цього, так? На Володю Женчука передача. Ух, нічого собі! Та ну! Але дивіться, вдало, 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 вдало. Володя може пробити. Давайте сильний, якщо що, можливо, на Сергія відстрибне. Ні, знову на кутовий. Ну, трішки притиснули, притиснули суперника, ще один кутовий. Давайте, в принципі, нічого міняти не будемо. Досить непогано це все вийшло. Знову Андрій Луценко у нас буде пробивати кутовий. Нападників ставимо. Ну, в принципі. А, Володя там ззаді стояв. Ну, хай, в принципі, так і стоїть. Ще разок, ще разок. Вони також, схоже, нічого не хочуть міняти. Ті ж нападають. Так, три. Ще разок сюди ж. Сюди ж! Сподіваюся, що вдало зараз паснеш. Та що ж це так ти? Ах, шкода. Могло би бути досить це цікаво, якби змогли передачу нормально дати. Не знаю, чому так погана передача. Невже не пас? Повинно пас бути. Можливо, точність? Ні, ну пас однозначно. Так, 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 так. Пе-пе-пе-пе-пе. У нас всього один хід, тому... Давайте спробуємо Володію. Відібрав! Відібрав. Шкода, звичайно, що закінчується. Зараз може буде... А ні. Ну, могла бути ще одна пеналька, якби зараз кинувся десь в ноги. Було б досить прикольно. Шкода. Точна передача на суперника. Намагається пройти, що знову буде удар цієї далекої відстані. Хлопці, я сподіваюся, що ви зараз стримаєте. Що ви зараз на останніх хвилинах не пропустите. Молодець, молодець. Костя. Підкоплюємо цей м'яч. Так, можемо сюди. Пас не дуже... Ну, в принципі, туди паснути не можемо. Ну, що ж це таке? Ну, що ж ти твориш? Ух, 15, 15. Давайте тоді Посіпаковича підтягуємо. Хай він контролює сьогодні
ну, в цій атаці, так, цей м'яч, сподіваюся. Хоча тут захисники просто Андрій. Дивіться! Незважаючи на те, що в них досить серйозні захисники, тут захист 41, контроль 37, але все ж, зміг. Молодець. Можна пас на хід навіть зробити. Ух ти! Давайте пас на хід. О! Ну, давай. Точний удар. Сильний удар. Гарматний постріл. Не знаю, що таке гарматний постріл, я не пам'ятаю. Можемо прочитати? Ні, не можемо. Добре, давайте все ж спробуємо цей грам... Чи не будемо ризикувати? Точним ударом, а? Давайте точним ударом, та й усе. Ну! Гол! На останній хвилині, на 90-й хвилині ми забили цей важливий гол. Досить хороший такий поєдинок видався. Досить це було непросто, але ми змогли. 50-50 є у володінні, ну, але по ударах 5-5. Молодці. Отже, перемагаємо ми, перемагаємо. Кращим гравцем матчу стає, звичайно ж, Сергій Середа, який забив цей вирішальний гол. Другий у нас Інпосі Пакович, який також в центрі досить непогано зіграв. І Святік Соболь, наш захисник, отримав третього кращого гравця поєдинку. Тим часом бачимо, що рівні у нас нові. Ось, наприклад, Андрій Пак отримав 17 рівень, плюс 1 до точності і 2 до захисту. Андрес П'ятов, плюс 1 ще до захисту, вже 35, супер, і до контролю 2, це також непогано. Андрій Луценко, 19 рівень, плюс 1 ще до пасу, можливо він буде краще кутові подавати. І звичайно, якщо саме пас впливає на кутові, ну, цю інформацію поки що не володію. І захист плюс 2, ну, на всякий випадок. Посіпакович отримав 15 рівень, плюс 2 до пасу, тобто у нього вже 35, і плюс 1 до контролю. На цьому все. Отримали всього 503 грошеняти, думаю, побільше, але все ж. І бачимо, ми отримали бонус сильного суперника. Тобто це суперник, який був досить складніший, чи досить сильніший за нас, чи більш сильніший, ну якось так, за нас. І тому ми отримали аж 5 ось цього, цієї слави. Плюс один ще від різниці голів і третьої ліги. Тим часом в інших поєдинках Локомотив перемагає. Від Чайки. Ось, і хто там ще був? Одек, так? Одек, здається. Так, Одек був на першому місці, здається, якщо не помиляюся. Чи хто там на першому? Здається, він. Ось, тепер Локомотив вийшов на перше місце, тому що з єдністю зіграв Одек в нічию. Єдність аж на шостому місці, не знаю чому. Ну і ми в загальному вийшли на другу позицію. Ну, тримаємося там, так? Ось, ну, досить все непогано йде. Що ж, давайте проведемо черговий поєдинок. Сьогодні граємо «Жемчужина Одеса», щось багатько одеських команд. Серйозно, це таке враження, що ми граємо Одеську лігу. Давайте ще разок спробуємо, подивимося, що нас тут чекає. Так, передача відразу десь на лівий фланг. Скоро тут буде удар, вони завжди тут б'ють. Досить... Молодці, молодці, хлопці, молодці, зіграли. Саня Федоров зміг відбити. І передача була на Святіка Соболя. Ну це не передача, напевно, просто відбивати і попало йому в ноги. Тому що вони постійно б'ють сильними ударами. Якщо сильними ударами б'ють, то звичайно ж у нас ось така ситуація виникає, що приходиться вибивати, а не тримати. Далі. На Сергія, так? Можна на хід? Можна на хід. Давайте ми спробуємо знову на хід. Прикольна ця штука, пас на хід. Не знаю, чому раніше я не користувався. Мені ще цікаво, що такий гарматний постріл. Спробуємо. Отже, гарматний постріл гарматою забиває! Молодець, молодець, супер! Забив Сергій Середа свій перший гол у цьому поєдинку. Ще було б цікаво статистику подивитися. Можливо, там є скільки голів забив. Не знаю, треба подивитися. Але ось після поєдинку би також була статистика, хто забиває. То також було б прикольно. Так, далі. Ось вам і далі. Поки я тут радувався, знаєте, не встиг нарадуватися, а вже прийшла у нас кінець радування. Ми вже відпочиваємо. Що ж, приходиться ще разок. Ще раз на Сергія. Шкода, що тут немає ще одного пасу на кіт. От в Посіпаковича поки що немає.
Можемо трішки пройтися. Ще один удар. Що ще? А, гармати вже не можемо. Давайте сильний бити. Сильний бити, тому що у них тут захисники. Так, захисники вибили на свого ж, це не добре. Так, нарешті пробують іншим флангом, уже правим флангом своїм ідуть. А ні, це на лівий, то таким зігзагом якимось роблять. І всі передачі, головне, у них точні. Якби не наші захисники, які просто сьогодні... Ну, я просто без слів, як вони супер-супер-супер грають, то би ми вже відправилися десь далеко, ось, в третю лігу. Так, Саня, забереш? Так, без проблем забрав, без проблем просто. Ну, от з передачею в тебе якось, Саня, ну ти зрозумів, так. П'ятірочка, а, у нас останній шанс. Ну, давай спробуй. Не зміг Андрій Луценко відібрати, дуже шкода, але все ж. Так, починає суперник свою атаку з центра поля. Знову, дивіться, яка передача! Ну. Як же шкода, другий гол ми пропустили, так якось... Ах, печалька. Давайте іншим флангом спробуємо пройти через Володю. Можливо, він щось буде краще мухти зробити. Ось. Так. Ну тут немає на кого відскок робити, тому давайте, напевно, просто точний, та й усе спробуємо. Ну, тут просто захисник зміг отримати, та й усе. Ну, шкода. Перший тайм якось не дуже нам сьогодні задався. Ну, суперник також вже із сильніших вже попадається нам. Так, що ми можемо тут зробити? Ну, давайте випустимо Данила. Можливо, не знаю, ось так спробуємо. Звичайно, наш Сергій Середа покраще грає, ось якщо бити, але... Ну спробуємо. Можливо, нас колись виручить і Іван Турчин, тому що в нього там захист, контроль, можливо, колись інколи прийдеться. Спробуємо. Немає що втрачати, як говориться. Нам все одно потрібно забивати, інакше все печально завершиться. Так, знову на Івана. Давай, Іван. Обхід тут просто Unreal. Трішки пройшли і можемо. Мало що можемо. Ну, спробуємо цей точний удар, звичайно, пробити, але тут... Ну, так, суперник не такий, що вже скаже, що можна щось просто робити. Ось пас на хід суперника. Передача десь центр, не точна. Напевно, зараз буде підхоплення. Так, підхоплення. Зможете хтось від нього відібрати? 21. Так. Ну, ми, звичайно, спробуємо, напевно, через пресинг, так, забрати. Ось, і тепер 14, 19. Молодець, забрали, хоча би забрали. Кого там контроль покраще? Захист п'ятірочка. У цього, до речі, багато великий захист. Ну, пасуємо на Васю. Ну, для того, щоб втримати. Тому що, якщо ми будемо тут тримати, то суперник піде. Ну. Навіть нападник. У них з таким захистом, що просто забирає у нас м'ясце постійно. Печалька. Приходиться підтягувати своїх захисників. Добре, що вони відібрали. Знову останній хід. І так, тут... Тут не взагалі просто ого-го, навіть немає суті туди щось робити. Ми, звичайно, можемо спробувати тримати цим же ж. Ось сюди давайте підемо. Забрав? Да ну! Та це не серйозно! Да що ж це таке? Ну це просто щось... Ах! Що він робить? А чому він назад? Вони тримають час? Тобто суперники тримають час? Ні, вони вирішили ось щось таке зробити. Щось таке. І зараз буде удар, але... На щастя, ми змогли втримати цей м'яч. Давайте підбирати. Ми можемо, до речі, на Володю. Навіс.
досить мало шансів, що ми зможемо щось зробити, але тут просто у нас немає варіантів. Ну, жахлива, жахлива, звичайно, передача. Ну що поробиш? Що поробиш, таке життя. Що це, підкат? Ох, не вдався мені підкати, це прикольно. Ох, нічого собі, дивіться, що він творить. Ви тільки подивіться. Ай, трішки не вистачило, ну то там такі моменти ще були, от ще би трішечки. Тобто він виходив сам на сам і міг би... Ех, на жаль, така перша поразка в нас сьогодні в нашому поєдинку. Дуже-дуже шкода, я думав, що буде все набагато прикольніше. На жаль. Що ж, прийдеться нам отримати першу поразку. Отримали все ж 500 грошенят, хоча б щось. Тим часом суперник ОДЕК переміг. До речі, Локомотив переміг, так? І ми аж на 3-4 місце скотилися. Суто за однієї поразки. Тому що якраз такий шанс вибав. Ну, ех, печалька. Все починалося досить прикольно, але ось далі, як бачите. Пішло не дуже. Тепер граємо з єдністю. До речі, у них аж півтори зірочки. Що у них тут? Мене цікавить голкіпер. Так, голкіпер 45. Нападник. Нападник з 50 з контролем. Супер. Але точність у них маленька. Ну, нападник і такі собі, але ось голкіпер мене трішки бентежить. Що ж, продовжуємо. Продовжуємо. Свій похід. Ведемо нашу україночку. Так, давайте випробуємо цього голкіпера, чи що? Ну так, випробуємо. Ну що це перший усі пас, перша ця передача постійно кудись. Незрозуміло, куди котиться. Приходиться потім думати, мудрувати. Так, контроль, захист. Так. Ну, ми, в принципі, можемо втримати. Можливо, ми все ж тут і залишимося. Ось, якось отак, куточок підемо, щоб не заважати. Сподіваюся, що тут нас ніхто не відбере. Відібрав? Да ну тебе! Ну це не серйозно! Ну чому ти так погано граєш? І він також вирішив куточок туди піти, щоб його не чіпав. Добре, давайте ми підтягуємо тоді нашого захисника. Тридцяточка проти... Ну, повинні розібратися. Ну, розібралися, незважаючи на те, що тільки на 11 зіграв. Ще разок. Давайте, дамо ще один шанс нашому Сергію. Знову він так. Ну що ж ти робиш, ну Сергію? Ну як ти граєш? Ну цей також вирішив чекати, не знаю чому. Захисника підтягувати чи що? Нас зараз захисник ще гол заб'є. Ще буде і така у нас ситуація. 28. Молодець, забрав, і захисник у нас уже в центрі поля. І втратив м'ять. Та що це таке? Якийсь сьогодні матч втрачання м'яча. Ой, зараз може бути небезпечно, але от нам, можна сказати, повезло. Підстрахував Саня Федоров ось цього Святіка Соболя, який вибіг вперед. Так, забираємо. Так. Ну, давайте спробуємо. Ну, як завжди. Ну, чому так? Чому вони так погано пасують? Ось на ці дальні передачі. Кудись дивляться незрозуміло куди. Вирішили вони все ж повернути півзахисника, який повинен був би забрати. Чому не тягнути захисника? Незрозуміло. Якась ситуація не така. Отже, ми прибуваємо штрафний удар. Можливо, там ще якась ачівка є із штрафними ударами. Не знаю, якщо гол, наприклад, забити. Я думаю, що точність треба, тому Сергій Середа у нас буде бити. Вони вирішили всього одну людину поставити. Ага, ми повинні всіх поставити, чи що? Давайте спробуємо. Сюди не можемо. Давайте ось так тоді. Ось. Що, будемо пробивати? 52. Якщо сильний. Сильний би було б добре. Давайте ми сильний спробуємо. Отже, удар! Штрафного удару. Гол! Не знаю, ачівка в мене ніяка не вилізла. Можливо, там якась кількість треба штрафних. Тому що мені казали, що там нібито є ачівка за забиті голи. Ні, є от здобуто досягнення. Не бачу, яке, тому що мені чатик заважає. Але все ж якесь досягнення здобув.
Ну, там, напевно, якась частинка досягнення, тому що, напевно, кількість якась потрібна, щоб забити ось штрафного удару. Це перший гол із штрафного удару. І на цьому ми завершуємо, до речі, перший тайм. Ось так прикольно. От це якраз матч, який мені подобається. Досить непогано. У нас він вийшов. Наш Святік Соболь, який там на фланзі багатько попрацював, втомився, тому прийдеться його замінити на Назара Чеха. Ось, хто там нас ще? Сергій Венгер також втомився. Давайте Ваню випустимо, так? Ну і, в принципі, усе. Давайте, другий тайм розпочинаємо. Суперник намагається по флангу знову йти, хоче відбиватися. Я сподіваюся, що ви тут не пропустите. Це найнебезпечніше місце. Найнебезпечніше. Молодець, відбив, та й все окей. До речі, щось не бачу. Люди дивляться, але коментарів немає. Ніхто не пише, чи що. Чи в мене... Пишуть тільки, що твіч тормозить і все. Тобто... Останнє повідомлення було досить давно. Я думав, що, можливо, щось сталося з трансляцією. Ніби трансляція є, ніби то все ок. Але ну, люди також дивляться. Ось небагатько, там якісь десятка людей, але все ж. Ніхто чомусь не пише. Так, давайте будемо... Бум-бум-бум-бум. Що ми будемо робити? Ну, віддати комусь... То має контроль побільше. Віддати. Не, ну я розумію. Ну він, ні, він маленький. Ні, впишуть, що все ок. Я зрозумів, що все ок. Не знаю, в мене пише, що 9. Можливо, десь оновлюється чи ще щось. Ну якось не зрозуміло, чесно. Я з твічом не можу ніяк розібратися. 4 чоловіка, кажуть, дивляться. Не знаю. Я бачу 9. Можливо, треба перезавантажити. Давайте перезавантажу трансляцію. Дев'ять? Я не знаю, чому у вас 4. 4 ніхто не було. І ні разу не бачило, що менше там стільки було. Ось. 10, там найбільше, здається, 17 чоловік дивилося. Ось. Зважаючи, що на твічі, то ще думаю, що це ще непогано. Добре, давайте далі продовжувати. Отже, забирати. Захист. Кого захист? 18. Спробуємо. Ну, нібито без проблем Ваня Бухоло відібрав. В нього також, в принципі, без проблем відібрали. І пішла атака відразу. Зараз буде удар. Хлопці, тримайте! Та куди ви? Ну що це було? На одиничку всі зіграли, і захисник, і голкіпер. Печалька. Я не знаю, якось чесно, от на Ютубі, що мається, зараз просто пішла розмова про те, скільки дивляться, хто там дивиться. На Ютубі воно оновлюється кожні там декілька секунд чи що, а на Твічі таке враження, що оновлюється раз там в 5 хвилин. Там було, наприклад, там 10 чоловік, воно там 5 хвилин 10, потім 10 хвилин ще там 15, потім 10 хвилин ще якась. Ну, якось так, оновлюється незрозуміло. Спробуємо підійти та й вдарити поближче. Сильним. Ні, давайте. Точно просто. Ну, просто в голкіпера. Дивіться, що було. Просто викинув сюди. Ну, шкода, звичайно, що відкупив. Ось, але все ж, викинув просто на нашого футболіста. Ми сюди прийти не можемо. Прийдеться забирати. Вручну, як говориться. Пресинг. Ну, пресинг. По ногах, так йому. Давайте ми хоча б, не знаю, Володю підтягнемо. Ех, шкода, такий непотрібний гол, такий непотрібен. І знову те ж саме, от мені так не подобається, треба знову, напевно, перевести. Ні, тут все окей. Перевести, щоб у нас були ось ці два захисники трішки на одну лінію далі. Тому що це якось взагалі завжди печально завершується. Далекий пас ще є. Давайте спробуємо. Ну так, ось вам далекий пас. Як ж. Це рандом мене мучить. 14, давайте спробуємо це. Не відібрав? Та ну тебе. І на цьому завершується цей матч. Ми зіграли 1-1. Якось печально. Починалося все прикольно. Перший тайм я, як завжди, похвалив. І, ну, як бачите, якщо похвалиш щось, то воно з'явиться навпаки.
Отже, тим часом Володя Жанчук у нас отримав черговий рівень, отримав плюс один до точності, захисту і контролю. Ну, це добре, звичайно. І отримали, за домашню перемогу, на жаль, ми не отримали, але від продажу квитків 2700 отримали. І бонус сильного суперника, тобто це ще один сильний суперник, який має більше зірочок, ніж ми. Далі, що тут у нас? Локомотив переміг, Одек переміг, і ми на п'ятому місці. Як це так? Як це так? Як це так? Щось котимося? У нас 270 болівальників? Щось, можливо, треба поміняти? Давайте ми поміняємо хоча б усе, не знаю. Хоча з іншої сторони нам потрібні захисники. Я не знаю. Поставити так захисників, ні. Та нібито все ок, хіба що, не знаю, ось так якось посунути їх. Ось що в центрі не було. Поставити так поближче, можливо. Ось так, здається, буде покраща тактика. Давайте ми таку тактику поставимо. А замінити, може, когось? Я не знаю, просто немає кого там серйозніше замінити. У нас і так досить це серйозно. Ну, чогось не вистачає. Нібито всі грають, нібито всі все нормально, але чогось не вистачає нам. Що ж, поближче, наші нападники, можливо, ми будемо точніше давати передачі. Ось, передача вдала. Обіграти не можемо, але можемо ось так зробити. А якщо сильний, 50. Давайте сильним бабахнемо. Ну, от чому він відбив саме сюди, а не сюди? Можливо, 3-4-3-1-2 поставив, змінити формацію. Ну, можна буде спробувати когось тут ще поставити. Тут непогана ідея, так, треба буде зробити це. Я не знаю, взагалі, чому я формації не міняв. Ну, тому що якось не звертав уваги. Так, зараз будемо змінимо. Навіть те, що я трішки підтягнув їх сюди, вже покраще. Так, будемо зараз цим товаришем щось робити, намагатися. Тому що він не хоче віддавати м'яч, у нього контроль аж 43. Давайте спробуємо через пресинг. Ось, вже 28. Ну і давайте спробуємо відібрати. Ось, тепер відібрали. Так, тут розігнався. Сам, думаєш, всіх обіграють? Ну, в принципі, він знову всіх обіграв. Добре, що хоча б м'яч не в нього був. А, він вирішив сам піти. Зараз, напевно, звідси удар буде. Тримайте, хлопці, тримайте. Молодці, молодці. Святік Соболь відібрав. Навіс. Ну, все одно, непогано, навіть навпаки. Добре, що він не точно це зробив, тому що ми виходимо сам на сам. І будемо зараз, не знаю, гарматним пострілом ще разок. Давайте спробуємо гарматний постріл, удар, гол! Молодець, молодець! Ось ця була невдача, для нас повернулася як вдача. Їх лівий півзахисник з прізвищем Наїж Борщ. Лівий захисник. А, півзахисник, сорі. А, так, дійсно, не їж борщ, ось бачите, товариш, не їж борщ. Скоропадський, Бахлаво, хто? Бахвалов, Федорів, Єлцов, Ні, ну цікаво там почитати інколи ці прізвища, тому що, я так розумію, вони рандомно якось там спам'яться, чи що? Спам'яться, ну, з'являються. Так, забираємо цей м'яч. Так, сюди віддати. І тут буде треба контроль уже. Контроль 19-21. Напевно, тут будемо контролювати, тому що там у нас товариш, який має досить оцей. Чи де він? А де у них такий був, який супер-пупер? Де він подівався? Оце я вже загубив. Ну, добре, це суть неважлива. Давайте ми в куточок підемо, і будемо чекати нашої участі в цьому матчі. Вирішив він все ж піти і зразу до нас напасти. 20, ну, забрав, так. Забрав, ну, але він нічого не зробить. Він може вдарити, звичайно, звідси, але йому нічого це не дасть. Ну, в принципі, нічого і не дало. І на цьому завершується перший тайм. Ну, сумбурно цей перший тайм завершився.
Що будемо робити? Давайте замінимо нашого півзахисника. Замінимо нашого захисника, тому що втомився. Та й розпочнемо другий тайм, в принципі. Усе, що зробимо. Отже, заміни відбулися. Суперник розпочинає свою атаку. Дивно він розпочав цю атаку, звичайно, ну але все ж. Ага, 25 у нього контроль. Тому потрібно нашого захисника, точніше, підтягувати. Тридцяточка. Молодець, забрав. Один всього хід залишився. Тому на когось з великим контролем. І щоб поряд був маленький захист. Ну давайте тоді на Сергія Венгера. Сподіваюся, що в нього не зможуть забрати. Ще тут, знаєте, всякі буває. Ні, молодець, молодець, втримав. Ще одна буде атака, ще одна атака, ще одну атаку втримав. Ну взагалі супер. І вирішили втекти назад. Що ж, пас на хід зараз буде. Супер, пас на хід вдалий. Ми можемо пройти ще ближче. Проходимо ще ближче. І можемо... Точний удар, сильний або гарматний постріл. Гарматний постріл, напевно, тут лишній, мені здається. Давайте ми... Точний удар. Ну, просто в руки. Ну, звичайно, шкода, тут просто не вгадаєш. Тут все рандом, і ось нас рандом сказав, що повинно бути просто в руки. Суперник знову нам віддав м'яч. Ну, часто він щось віддає, ну, тут, на жаль, забрав. Але досить непогано це все починалося. Спробуємо ми в нього забрати. 13, це ж були шанси, були, але, на жаль, нічого не вийшло. Ми можемо, звичайно, ще Ваню підстягнути сюди. Шкода. Так, передача у них пішла така на кут, цей кут, знову цей кут. Ні, тільки, хлопці, тримайте, будь ласка. На одиничку він зіграв, так що все буде окей. Я думав, що зараз знову буде печалька, але нам повезло. Давайте знову цього темношкірого оббирати його. Так, далекий пас. Молодець, хороший далекий пас, а можемо пас на хід. От сюди просто. Але там, ні, я не буду пас на хід робити, тому що можуть перехопити. Давайте просто пас. А, закінчились коди. А, я щось пропустив. Ну нічого, головне, що ми перемогли, і це саме основне. Сподіваюся, що так всі матчі будуть хоча б проходити. Отже, кращий гравець матчу у нас сьогодні Сергій Середа. Наступний у нас Святік Соболь, другий гравець матчу, і Назар Чех, третій. Святік Соболь, 17 рівень. Сергій Середа, 21-й. Ну і, в принципі, усе. І з грошима. Ось, ми за новащу перемогу 2300 отримали, 500 за голи і 800 за продаж кутків. Тобто 5000, досить непогано. Інших поєдинках у нас... Тарасі, це Варварівка була, я щось навіть замітив. Варварівка, з якою ми зустрічалися у аматорській лізі, яку ми перемогли в загальному, тому що ось це наш був основний суперник. Чайка програла, це добре, напевно. Локомотив програв, супер, і Одеко в нічию. Але ми все одно на п'ятому місці. А чому? Ми вже так воно відірвалися. Окей. А можеш провести стрім разом з розробниками? Вони можуть пояснити те, що, можливо, не знаєш, чи розкажуть, звідки ідея гри з'явилася. Для зацікавлення можете один ключик розіграти, щоб більше людей було. Але, звісно, це не обов'язково. Тому, кому цікаво, то і так сидить. Знаєте, я думав над таким варіантом. Я думаю, що вони б не відмовилися, але... Ну от, запрошую розробники, а нас дивиться декілька чоловік. Мені якось незручно буде перед ними, от що наші люди, ну, нібито, ну, сидять, дивляться, але в підсумку, коли треба, то їх нема. Вони там, їм цікаво, якісь там World of Tanks чи ще в чомусь. А от хороші якісь ігри, вони не звертають уваги. Якби люди ось прийшли на стрім, якби, наприклад, ну,
хоча б якийсь стрім з цієї гри був досить відвідуваний, хоча б, не знаю, 3-4 десятки людей було, я би, напевно, запросив розробників. Думаю, що вони б не пожаліли ключика. Ось, але все залежить від людей. Що ж, я думаю, на цьому будемо завершувати наш сьогоднішній цей стрім. Досить такий неоднозначний, але мені, в принципі, сподобалось. Я розумію, що людям трішки незручно, тому що ось у нас проблема з тим, як ми можемо дивитися, ось, але, не знаю, напевно, якісь там 50 на 50, що, можливо, в наступну суботу знову буде стрім по цій грі, ну, ще не факт, але все ж. Ось також, напевно, на Твічі ще раз спробуємо, можливо, буде побільше, як спроба. Що ж, на цьому все, дякую усім, хто сьогодні завітав, дякую усім, хто сьогодні підписався. Ось наступний стрім буде у понеділок, вже за розколом, якщо хтось не дивився, то можете ще поглянути на YouTube, тому що основне це YouTube, звичайно ж. На YouTube у нас там є інформаційний подкаст, в якому є розклад стрімів. Стріми у нас понеділок, середа і п'ятниця о 19:30 на YouTube, ну і на Twitch є рестрім. Ось буде у нас по... я ще не вирішив. Є варіанти або гремліни з підписниками. Ось, товариш Дайп47 лише зараз підписався. Якщо, можливо, хтось не знає, то там є там, де лайк нібито. Це не лайк, це підписка. Це підписуйтесь так на Twitch канал. Тому якщо хтось не підписався, то обов'язково підпишіться. І тут навіть ваше повідомлення, ваш нік вискакує, що ви підписалися на Twitch. Отже, понеділок, що мається на увазі, буде або по гремлінах з підписниками стрім, або Факторіо. Або The Long Dark. Це ось три варіанти. Можливо, ще щось я забувся з тим, що буде в понеділок. Ну і потім в середу. Що ж, на цьому будемо завершувати. Ще разок уже прощаюся з вами. Усім-всім дуже дякую, хто сьогодні все ж був, хто коментував, хто ось не проігнорував навіть цю гру, яку дехто там писав, що, ну, ви самі побачили, що писали. Буває всяке. З вами був Алекс. Ви були на каналі Let's Play українською. І до нових зустрічей.